Мої вітання у прямому ефірі, випуск новин у студії Юлія Безбородько. І далі про головні події дня. На Дніпропетровщині за минулу добу підтвердили 415 випадків коронавірусної інфекції. Найбільше підтверджених випадків у Дніпрі – 201, у Кривому Розі – 27. Про це Суспільному повідомив голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Загалом на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 17 014 випадків COVID-19. Летальних – 462. Одужали 7 053 мешканці області. Викладач філософії Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» не хотів читати лекції українською мовою. Зі скаргою на нього звернулася одна із його студенток Софія Лісковська. За її словами, місяць тому дівчина написала звернення на ім'я ректора. Впродовж цього часу відповіді від керівництва закладу не отримала, тому її тато вчора розмістив допис у соціальній мережі з вимогою звільнити викладача та привернути увагу до цієї ситуації. Попросила про те, щоб він викладав українською мовою. На що мені було категорично сказати, він сказав ні, я буду читати лекції лише російською мовою. Ось так. Потім він почав пропагувати російський світ, він показав, що дві мови – це одна нація, і що одна – це руїна, а не Україна, і що ми спостерігаємо це зараз. Було велике обурення. Я дуже багатьох людей знаю, які були на війні, які захищають Україну. І ось такий вислів його – це як… Вони плюнули в лице нам, свідомим українцям. За словами проректора університету Олександра Азюковського, викладач в університеті більше не працює. А за скаргою студентки створили комісію, котра займається розглядом ситуації. Період розгляду цієї ситуації були припинені трудові відносини із викладачем відповідно до наказу від 20 жовтня. Таким чином, у встановлений законом і вимогами термін, надіслана відповідь до зверника, зверниці, точніше, це була заява викладача, наскільки мені відомо, і відповідно до наказу його він був звільнений. Змінити професію на годину, щоб стати благодійником. Бариста однієї з кав'ярень Дніпра навчатимуть волонтерів готувати каву, і протягом однієї години ті зможуть її продавати. Кожен учасник акції самостійно обере благодійний фонд чи проєкт, куди передасть виручені гроші. Хто змінив професію на кавовара на 60 хвилин та на що витрачатимуть заробіток, знають наші журналісти. Ми закрутили. Ми нажали на кнопочку і швидко чашку ми успіваємо. Сьогодні каву для гостей закладу вперше у житті готувала підприємиця та активістка Влада Миколюк. На годину стала бариста, щоб зібрати гроші на благодійність. Рисунок буде там? Рисунок буде нарисований вашим воображенням. Долучився до акції та купив благодійну каву дніпрянин Максим Рева. Говорить, незважаючи на те, що її готував новачок, вийшло смачно. Планує також вчитись на кавовара у рамках цієї ініціативи. Погодився теж прийняти участь і в суботу буду навчатися на баристу. А на наступному тижні теж буду приймати гостей тут і готувати каву. І це необхідно робити, бо це, ну, окрім того, що це безпосередньо дає можливість там зібрати якісь кошти, це дає певну популяризацію добродійності. Завітала на каву організаторка благодійного забігу для хлопчика, якому сьогодні збирає гроші Влада, Валерія Іноземцева. Жінка говорить, у кав'ярні заробити потрібну суму на лікування генетичної хвороби однорічного Єлисея, можливо, не вийде, але це приверне увагу. Привертати увагу до цієї проблеми можна будь-якими методами, і такими теж. Я ще не бачу себе в ролі бариста, от я тільки що побачила, як Влада страждала. Але я думаю, що заради такої мети навчимось. Ініціювала акцію та першою провела годину на місці бариста Влада Миколюк. Розповідає, навчилась готувати капучино. Найважчим було правильно збивати молоко. Спочатку вчилась на мийному засобі. Сьогодні приготувала і продала більше 10 чашок капучино та солодощі. Влада каже, це вихід із зони комфорту, але воно того варте. Пот заливає, постійно ж приходять клієнти, які не знають, що ти тут благотворительна акція займається. Вони прийшли, ну, з требуванням, щоб отримати хороший кофе. А ти їм починаєш розказувати, ой, там, я вмію тільки капучино,
там готовят, ой, понимаете, пенка сегодня не идеальная, ой, я там рисую некрасивый рисунок, а им все равно, они к тебе требования такое, как профессиональные баристы. До акції доєдналось 12 учасників. Серед них – люди різних професій – банкіри, журналісти, лікарі, розповідає Влада Миколюк. Щоб долучитись, можна зайти до кав'ярні за адресою вулиця Мостова, 2. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Дніпряни намагаються допомогти 67-річній жінці. Останні два тижні Ольга Миколаївна сидить на каміннях поблизу одного з будинків у Дніпрі. Розповідає, що її вигнали з дому родичі, які продали житло. За тою адресою мої колеги нікого не знайшли. А колишні сусіди кажуть, що вона з дитинства мала проблеми із психічним здоров'ям. Будинок вже, в якому дійсно жила, за словами сусідів, продали, але родичі їй купили квартиру. До притулку жінка їхати не хоче. Від допомоги місцевих відмовляється. Поліція та швидка, які приїхали на виклик, примусово забрати жінку не можуть. Більше розкаже Віталій Лисенко. Передали дому вже на Кореї, тут ось це, а ось так уходь ось сюди, на ногами, раз і на ногу і уходь. Євгенія вперше побачила бабусю, що сиділа на каміннях 25 жовтня, у день виборів. Пригадує, бабуся сиділа у легкому плащі та з голими ногами. Євгенія разом з іншими людьми телефонувала до міської та районної рад. Там не відповідали. Після цього приносила кілька разів їй поїсти. Питаємося як-то її підтримати, хоча б покушати, там щось тепле на неї одіти. Тому що її сюди висадили, взагалі ви бачили б ви в тоненькому плащі. И, по-моему, даже без колготок, потому что и косыночка тоненькая на ней была. И вот это все. И вот она сидела на камнях, кстати, уже далеко не жара, понимаете? Євгенія чула, що неодноразово на місце викликали поліцію. Патруль приїхав і цього разу, але вмовити бабусю поїхати до центру соціальної допомоги не змогли. В этой ситуации полиция не может ничего сделать, потому что нет такого закона, который заставит человека покинуть место, где она хочет находиться. В даній ситуації, к сожалению, ми нічого не можемо зробити. Вона закон не нарушає. Відмовилася жінка і від огляду лікарем швидкої. А давайте ми вас посмотрим в машині, давлення поміряємо, кардіограму. Там нічого нема там, ма, там. Ну, нічого там, там нема там, ма. Не хочу я, дядя, все. А чого ви не хочете? Не хочу, я сказала я. Ну, то треба ж поміряти, давлення. Не треба, кажу. Не треба, кажу. Іван Кузьміч мешкає по сусідству з тим будинком, про який розповідає Ольга. Каже, знає її з дитинства. У неї завжди були проблеми з психічним здоров'ям. Близько 10-12 років тому мати жінки померла. Розповідає, що будинок продала племінниця покійної, купивши Ользі Миколаївні квартиру. Але вона все одно час від часу приходить сюди. Ото приходила перші роки, коли ушла, коли бабку похоронили, приходила часто сюди. Прийде, попросить покушати. У сестри, у нас. Жінку вже забирали до міського центру соціальної допомоги, розповідає працівник закладу Сергій Соломаха. Її, каже, привезли небайдужі. Вначале эта женщина немножко боялась. Она говорила, ну, что, в общем, опасность у неё какая-то, в ней была опасность того, куда её привезли, что происходит. Потом, когда мы её здесь приняли, она покупалась, переодели её, дали переодеться. Покушала она, ну, в общем-то, как бы ничего не предвещало того, что женщина может уйти и тем больше не вернуться. За словами Сергія, у центрі можна перебувати до півроку, але бувають і винятки. Проте ніхто нікого тут не тримає насильно, говорить Сергій. За словами правозахисника Віктора Філатова, допомогти Ользі Миколаївні може тільки опікун, якщо у жінки залишилися родичі. Є ще один варіант, передбачений законом. Будь-який лікар при огляді може направити жінку на примусовий психіатричний огляд. І за результатами такого огляду примусового, якщо буде виявлена наявність такої хвороби, то особу можна буде помістити в медичний заклад психіатричний, і тоді там вже цей заклад, організація, вона буде виступати у якості законного представника, да? Тобто вони можуть бути опікуном. Направити жінку на такий огляд міг і лікар швидкої. Але, каже Віктор, норма закону прописана досить абстрактно, і не кожен лікар готовий брати на себе відповідальність. Віталій Лисенко, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.
А на цьому випуск новин завершено. Більше інформації шукайте на наших сторінках Facebook та Telegram. Посилання зараз на ваших екранах. Піклуйтесь про себе і до наступних зустрічей.